На сміттєзвалище у Рибному більше не возитимуть використані ялинки. Викинуті на смітник різдвяні деревця підуть на переробку. Їх використовуватимуть як тверде паливо. Частину спалюватимуть у комунальній котельні, а частину забиратимуть місцеві підприємці для власних потреб. Проведено перемовини із підприємцями на території міста, які опалюють щось ялинками або можуть їх десь використовувати. І домовилися, що є в нас підприємство Ліхорепин Лучко, який має своє тепличне господарство і відповідно опалює там, має котли на деревині. Він погодився, що йому ялинки можна возити, відповідно він буде їх спалювати. І так само наша АТП «Надія до цвітів», вони теж перевели повністю свої приміщення на опалення деревиною, і так само вони будуть забирати на свою територію. Комунальники забиратимуть ялинки зі смітників і вже потім віддаватимуть їх по місцю призначення. Однак викидати можна їх не на всі смітники міста, а лише на ті, які призначені для негабаритних відходів. Це має бути на 15 оцих великих майданчиках, щоб якби туди ми організовували ялинки. Відповідно, наше комунальне підприємство, яке має твердопаливні котли, могли їх централізовано забирати і спалювати. А от центральна ялинка міста матиме інше призначення. З її деревини зроблять лавочки. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».